Дами, королі та валети української політики розкладають передвиборчі пасьянси. Особливий інтерес у джокерів. До голосування ще більше місяця, а вже йдуть активні консультації. Хто і з ким створить коаліцію в новій раді? Голова виборчого штабу партії Зеленського цього тижня сказав, що «Слуга народу» точно не буде об'єднуватися з опозиційним блоком, також з опозиційною платформою «За життя», з «Батьківщиною». І це після зустрічі з президентом Юлією Тимошенко. Вона ж іде в Раду за прем'єрством. Натомість президентська сила «Зе» готова об'єднатися з командою Смішка чи Вакарчука, бо з голосом вони, цитую, за одне і те ж. Питання в тому, хто в списку самих «Слуг народу». Цього тижня розгорівся скандал навколо 73-го номера. Видання «Страна» заявило, що батько тусовщиці Ірини Панченко заплатив за місце в списку 2 мільйони доларів. У партії це заперечили, але її лідер Дмитро Разумков підтвердив, чув, якісь люди такі беруть за місце від 200 тисяч до 6 мільйонів. Цікаво, кому віддають. Підозрілих «Слуг народу» зі списку пообіцяли виключати. Так само вже виключив двох своїх мажоритарників «Голос». Хоча досі остаточно не зрозуміло, чи буде голосування 21 липня, адже знак запитання завис в Конституційному суді, який цього тижня розпочав розгляд справи щодо конституційності указу президента про розпуск Ради. Усі подробиці у Володимира Соколова. Розпустити не можна, помилувати. Де Конституційний суд поставить кому в рішенні щодо президентського указу про розпуск Ради? Думаю, приймете справедливе рішення. І що тоді буде з виборами? Тоді вибори можуть і не відбутися 21 липня. Фінал партійних з'їздів, на який результат розраховують політсили. Ідемо перемагати! Хто залізно проходить у Раду, а хто на межі? Такого відкритого процесу в Конституційному суді ще не було. До того ж, вперше за участі президента, якого запросили, аби він пояснив, чому розпустив парламент. Не мені розповідати вам, що таке дух і буква закону. Я впевнений, що рішення про розпуск Верховної Ради України відповідає обом цим критеріям. Одразу після промови президент залишив засідання, аби потім не звинувачували в тиску на суддів. Після чого почався справжній батл представників президента, парламенту і служителів Феміди. Верховна Рада, депутати визначають, є коаліція, нема коаліції. Головним аргументом для розпуску Ради у команді президента називають відсутність коаліції. Кажуть, її не існує ще з березня 2016-го, коли слідом за «Батьківщиною» та «Самопоміччю» з більшості вийшла фракція радикалів. Коаліція депутатських фракцій не діяла. Ні, юридично її не існувало, ні, практично вона не діяла. Натомість опоненти запевняють, коаліція припинила своє існування лише 17 травня цього року, після виходу з неї Народного фронту. Бо якщо її не було, то хто ж тоді сформував уряд і до останнього часу закон ухвалював? У чому державний і суспільний сенс достроково припиняти повноваження реально діючого, функціонуючого відповідно до конституційних завдань парламенту? Для кращого розуміння ситуації перенесемося в 2016-й. Ось якою тоді була реакція депутатів на переформатування більшості. Сьогодні більшості нема. Не починайте погано! Це реванш, це контрреволюція. Виборів не буде! Водночас у команді Зеленського назвали ще одну підставу для розпуску Ради. Це те, що рівень довіри громадян до парламенту дуже низький. Щоправда, такі аргументи здивували фахівців. Те, що зараз довіра до Верховної Ради низька, це теж не має ніякого значення. Точно так само, як уявімо, що через рік, через два до президента Зеленського може бути досить низька довіра українських виборців, це не може бути теж підстави для позачергових президентських виборів. Втім, заради об'єктивності нагадаємо, що в 2014-му тодішній президент Петро Порошенко теж посилався на низький рівень довіри до Ради. Український народ вимагає перезавантаження влади. І я впевнений в тому, що сьогодні рівень підтримки цього рішення в Україні перевищує, далеко перевищує 80%. Нині рівень довіри до Ради ще нижчий. Громадяни України не просто не вірять Раді. Рейтинг
Рейтинг довіри 4%. Відтак, чим у своєму рішенні мають керуватися судді, думки юристів різняться. А от на думку політологів, виключно верховенством права. А верховенство права включає в себе не тільки верховенство закону, але й поняття політичної справедливості. Ось з точки зору сьогоднішнього суспільства українського, те, що Верховну Раду треба розплатити, це справедливе. Хоча, можливо, і не зовсім законне, залізобетонне, але справедливе рішення. За нашими джерелами, визнати указ неконституційним, начебто готові 9 суддів з 17, але потрібно 10. А втім, яким би не було рішення суду, головне, щоб з ним не тягнули цілий місяць, кажуть фахівці. Адже ЦВК вже створила 199 окружних виборчих комісій. На черзі створення приблизно 30 тисяч дільничних. І що тоді з цим щастям робити? Що робити з грошовою заставою кандидатів і політичних партій, які вже подали документи в ЦВК, а частина кандидатів вже є зареєстрованими? Однак політики не надто цим переймаються. Парад партійних з'їздів йде повним ходом. Шановні учасники і гості, цього тижня свій виборчий список із 50 прізвищ назвала «Батьківщина» Юлії Тимошенко. І дещо здивувала. Принаймні тим, що другим номером в ньому став Сергій Тарута. А третім – екс-голова СБУ Валентин Наливайченко. Ідемо перемагати! Щоправда, до п'ятірки також увійшли перевірені бійці партії Сергій Соболєв та Олена Кондратюк. У новому парламенті лідер «Батьківщини» розраховує на потужну фракцію. І навіть вже визначилася, з ким формуватиме коаліцію. Наша команда налаштована в новому парламенті іти в сильну коаліцію з новим президентом. І створити не просто коаліцію, вже не змін, не обіцянок, не мрій, а коаліція дій. Але у партії «Слуга народу» заявили, що не планують об'єднуватися з «Батьківщиною», а також з опозиційною платформою і «Опоблоком». Проте не виключають коаліції з «Голосом» і «Силою і честю». Партія екс-голови СБУ Ігоря Смишка теж не проти такого об'єднання. А от лідер радикалів Олег Ляшко в Новій Раді і взагалі мріє стати спікером. На з'їзд своєї партії під пам'ятником Тарасу Шевченку він прийшов разом з дружиною Росітою і частково оновленою командою. І розкритикував конкурентів. Понабирали кандидатів і виставляють яскраві обгортки артистів, співаків, танцюристів, юмористів. В парламенті пахать надо, а не співати, не юморить і не артистизмом займатися. Втім, Олег Валерійович, напевно, забув, як на минулих виборах сам взяв до списку співачку Злату Огневич. А може просто натякає на аграрну партію, список якої очолив юний орел Михайло Поплавський. Втім, згідно із соцопитуваннями, радикальна партія не потрапляє в Раду. Непроста ситуація й у громадянській позиції. Попри те, що її лідер Анатолій Гриценко на президентських виборах набрав майже 7%, нині соціологи дають його партії не більше 3%. Але в політсилі не довіряють рейтингам. Та й сам Анатолій Степанович планує очолити уряд. Наша об'єднана команда «Громадянська позиція» йде на ці вибори. Має метою перемагати і брати участь в формуванні коаліції, формуванні уряду. Не проти стати прем'єром і львівський мер Андрій Садовий, який очолив оновлений список «Самопомочі». Щоправда, поки партія не дотягує і до 2%. Чому йде боротьба до останнього? Тому що партія або політична сила, яка отримає на парламентських виборах більше 2%, має право на державне фінансування. А якщо подивитися на політичні сили, наприклад, 2%, це десь в рік біля 35 мільйонів гривень. Націоналісти йдуть на вибори однією колоною. «Свобода Тягнебока» об'єдналася з нацкорпусом Білецького та лідером правого сектора Ярошем. А опозиційний блок разом із партіями «Відродження», «Довіряй справам» і «Політсилою наші» Євгена Мураєва, який несподівано очолив виборчий список. Зараз розкручується новий тренд. Всім потрібні нові лица. И они действительно нужны. И не только новые, но, как и сказал Борис Викторович, не зеленые.
Окрім Мураєва, до першої десятки списку увійшли нардепи Вілкул та Новинський, мери п'яти міст, серед яких, зокрема, міський голова Одеси Труханов та мер Харкова Кернес. І неочікувано до них приєднався екс-голова фракції регіоналів Олександр Єфремов, якого вже 3 роки судять за звинуваченнями у сепаратизмі. І таки вирішив йти в депутати лідер руху нових сил Саакашвілі. Заради виборів він навіть пройшов медичну комісію і став на військовий облік. От тільки чи зареєструє його ЦВК? Адже Михайло Ніколозович не проживав 5 останніх років в Україні. Реєстрація ж кандидатів триватиме до 25 червня. Але знову ж таки повертаємося ось до цієї будівлі Конституційного суду України. Саме від нього залежить, відбудуться вибори 21 липня чи 27 жовтня. Чекати лишилось недовго, максимум кілька тижнів. Володимир Соколов, «Факти тижня».